Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні на 100% буде така. У нас дуже почесна гостя, людина, яка була, от вона щойно сама нагадала, в цій студії десь приблизно рік тому. І вже точно є про що поговорити. Тим більше, нарешті ми можемо поговорити про той проект, який вона займається ще з початку війни, але тільки зараз він стає більш-менш публічним. І ви просто зрозумієте, якщо ви, я думаю, ви про нього, звісно ж, не чули, но ви зрозумієте, наскільки він важливий, друзі. Ну, але взагалі-то, якби ця людина вже з 14-го року, це людина, яка вийшла з так званих медиків Майдану, це людина, яка з 14-го року була, ну, я не знаю, волонтером це назвати вже не зовсім правильно, це, скоріше, людина, яка стала душею київського нашого госпіталю, найбільшого для наших солдатів, для наших воїнів. Людина, яка, власне, от стала, ну, це не душа, а людина, яка придумала цей проект, по суті, мобільної евакуації наших поранених, одна з очільниць благодійного фонду «Коло». В общем, все це про людину, яку, я думаю, всі прекрасно знаєте, під іменем Ірини Солошенко, тому що це Ірина Солошенко і є. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю, дякую за запрошення. Дякую дуже, що ви знайшли час прийти, бо це, повірте, ми скільки з вами не могли домовитись, коли ми з вами зустрілися. Місяць. Та більше. Я вас в січні ще хотів затягти, згадайте, а вже у нас сьогодні 11 березня. Ну, так, Ну, по-перше, хотів, давайте, напевно, розпочнемо з цього вашого проекту, тому що дійсно ми коли рік тому зустрічалися, про це навіть мені пані Ірина заборонила навіть не тякати на цю тему щось. Тепер можна про це говорити. То розкажіть, будь ласка, тому що просто ви маєте розуміти, що таким чином були врятовані, ну, я думаю, без перебільшення, десятки тисяч життів, це точно. Прошу. Вам розповісти про евакуацію вагонами. Конечно. Так. Ну, я можу тут тільки трошки, оскільки вже, якби, ну, нас розсекретив президент, він з Урсулою фон дер Ляєн, вони були якраз в наших медичних вагонах на День залізничника. А це було узгоджено, я вибачаю? Ні, це дійсно було узгоджено, ну, в сенсі, це ж було без поранених, ми не показували зовнішньо, як виглядають вагони, тільки показали, як вони виглядають зсередини. Так, і тому, якби, я хочу сказати, що «Укрзалізниця», в принципі, хоче зараз зробити прес-конференцію, допоказати, ну, тому що, знаєте, я писала постік про це, що всесвіт не терпить пустки і починаються свої там думки, хто робив, що робив, ну, щоб, якби, один раз розповісти і щоб не було ніяких своїх домислів. А можна питання, пані Рано, а це не... Ну, не наражає на ризик, тому що русня, як би, і так у нас не париться взагалі ніякими питаннями. Тепер вони будуть, умовно, там вдарять по будь-якому потягу, скажуть, а, так нам же ж візли ранених київських нацистів. Ну, не може такого ризику? Вибачте за тупе питання. Будь. Ну, от, власне, тому ми майже 2 роки, тому що проєкт в цьому травні буде 2 роки. Ми ним займаємося. 2 роки. Ми мовчали, але, ну, оскільки самі поранені виставляють і фото, і відео. Хоча їм казали, цього не робить. Хоча я власноруч клею в кожному вагоні ці наклейки, на яких там заборонено перехрещено значок фотоапарату. Ну, так вони відосики тоді знімають. Вони знімають відосики і викладають де завгодно. Да. Ми періодично, раніше ми якби приходили і просили, там, якщо там в госпіталь привозили, і просили якби прибрати все це. Ну, тепер вже така, ми не будемо розповідати ніде, ні звідки, ніяка кількість, ні точки евакуації, ні точки прибуття. Ми не будемо розповідати. Ми покажемо просто, що таке вагони всередині, вони їх 2 типів. Є реанімаційний вагон, є вагон на 10 поранених, він такий полегшений, тобто для більш легших. Ми покажемо, яке там є медичне обладнання. Взагалі, ну, розкажемо, як возили каталку разом з головним анестезіологом Збройних сил України, як ми завезли туди каталку, яка була дуже зручна. І він якраз крейдою на підлозі малював. Ми просто не розуміли, скільки туди влізе каталок. І ми от таким чином ми якби це все міряли, робили. І як прекрасні залізничники, про яких я не зможу теж розповісти, і ніхто не зможе розповісти. І не треба. Які прекрасні люди, які вдень і вночі робили вагони, коли вони знали, що просто потрібно. Да, вони, тому що у більшості з них і рідні. В залізниця взагалі мобрезерв, ну, великі кількості дає країні, тому треба розуміти, що періодично у нас забирають когось із тих, хто супроводжує поранених, так?
і з Укрзалізничних якраз цих бригад. Вони служать, і ми зустрічаємо періодично поранених залізничників в цих же наших вагонах, супроводжуємо. Мені просто, знаєте, дуже подобається. Такі голови, вибачте, пані Ірина, я сорі, що перебіг, то, що от людина, яка займала, кажу, тобто це вже таке було, що людина, яка вам допомагала з самого початку робити проєкт, потім уже, як військовослужбовець поранений, попала в цей же вагон. Так, таке було, було, так? Да. Таке було, так. Фантастика. Ну, слухайте, да, ну, знаєте, як сьогодні казали на Оскарі, що я би хотіла, щоб цього фільму не було, я би хотіла реалізувати себе якось абсолютно інакше, да? І, але я просто скажу, що ну, коли дійсно закрите небо, коли дороги розбиті, коли, в принципі, у тебе не вистачить ніколи такої кількості евакуаційних бригад, медиків, анестезіологів, військових медиків для супроводу важких поранених, то, в принципі, ідея з тим, що у тебе 5 важких реанімаційних пацієнтів під наглядом одної бригади на абсолютно безперервне лікування, тобто воно не приймається. Вони... Це не машина, вибачте. Так, так, так. Так. Це вони спокійно собі відпочивають, їх знеболюють, якщо це потрібно. Лікують, продовжують лікування, роблять крапельниці, роблять санації. Ми намагаємося, в принципі, знайти те, що просять наші медики. Просять портативні УЗД-апарати, дістаємо їм, ну, якби, і роблять обстеження, бронхоскопи, санації. Тобто, ну, все-все-все для того, щоб полегшити взагалі стан. Ну, тобто, це такий госпіталь на колесах на залізниці. І я дуже, да, стосовно того, що чи не переживаємо, звісно, ми переживаємо, і тому ми 2 роки тягнули з тим. Може, не варто було, в принципі, про це і розказати? Я, сорі, знову ж таки, тупе питання, але так, а що змінилося? У них іскандерів стало менше? Ну, тобто, чому ми про це... Я ж, чесне слово, я говорю тільки тому, що нам вже смисл мовчати. Я чудово розумію, я ж кажу, ну, оскільки ну, це не наша ініціатива була про це розповідати, то вже якби, як я. Ми не розповідаємо нічого основного. Ми не розповідаємо, ну, якби ви ж розумієте, що росіяни теж розуміють, що залізниця зараз для українців – це, в принципі, дорога життя так. В усіх сенсах, що нею перевозять… Все. Все. Да. Все. Тому, в принципі, да. А так ми завжди кожен раз дуже переживаємо, тому що самі розумієте. Я спитаю дуже обережно, чи були якісь моменти, коли ніде, ніколи, взагалі ніяких цих, коли все-таки потрапляло воно під удар ваші? Ці мобільні госпіталі. Таке було за 2 роки? Не буду взагалі відповідати на це питання, щоб... чесно, не буду. Ну, да, просто тому, що, щоб не спровокувати нічого, не буду. Сорі. Добре. Сорі. Ні-ні, ви абсолютно праві, це мій досужий інтерес. Я скажу, тут... ми покажемо, як виглядають, для чого. Пам'ятаєте, протягом цього періоду були періодично якісь постики про те, як Укрзалізниця шпиняли, що ви погано перевозите поранених, там десь щось тече, десь щось. І Укрзалізниця, стипивши зуби, ну, вона ж не могла розповісти, що ми перевозимо так. Ну, і знаєте, навіть якщо десь там щось протекло в якомусь вагоні, да, його, у нас там план заміни вагонів. Ми не можемо одночасно зробити, ну, нема зараз можливості такі, зробити одночасно стільки, скільки нам потрібно було от відразу. Тобто, стільки, скільки ми зробили за сьогодні, ми не могли зробити ні за місяць, ні за півроку. Є план заміни всіх. І я скажу, що, в принципі, абсолютно вся Україна задіяна. Угу. Абсолютно вся. І тому, знову-таки, замінюють, робимо, замінюємо. Уже пішли капремонти, ви ж розумієте, що це якби це вагони. І я вже зараз дивлюся таке, мені кажуть, слухай, а от той вагон уже не капремонт стає. Я кажу, як, ми ж тільки здавали. Потім дивлюсь, 1,5 року прийшла, кажу, боже, точно, точно. Ну там же ж ходову дивляться, все. І плюс я так розумію, що там якраз до ходової, напевно, більш суворі вимоги, навіть, ніж до звичайного пасажирського вагону. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Ну, звісно, вони самі перевіряють, якщо є якісь питання у персоналу нашого, да, супроводжуючи, що щось там десь стукнуло, їм не сподобалося, залізничники завжди-завжди прислуховуються, тому що самі розуміють. Як це і що це? Так, що ж мені ще можна вас питати про цей проєкт, що ви можете розказати? Ну, давайте так, а є аналоги? Тобто, чи були такі аналоги в історії, коли саме так? От, ну, санітарні потяги, в принципі, були завжди, навіть Другу світову війну, якщо так згадати, по великому-то рахунку. Ні, ну я скажу просто, що в чому якби унікальність нашого. Ну, дивіться, лікарі без кордонів теж зробили. У них проєкт заключається в тому, що це
якби такий стаціонарний поїзд, який від одного генератора живляться всі. Тобто у нас абсолютно інший принцип. У нас принцип по потребі. У нас кожен вагон автономний, і з них можна зліпити все, що нам потрібно на сьогоднішній запит. І це дуже зручно виявилося, тому що тобі не треба там накопичувати певну кількість, а у тебе от є запит звідти забрати. Тому що на яку всіх шпиталів обов'язково потрібно певна кількість місць має бути в резерві, в запаси. І тому, коли медики бачать, що накопичується кількість поранених, вони з КМС якраз знаходять спільну мову щодо цього, і все, ми забираємо. Тому це не якийсь там спеціальний паровоз, на якому написано там красний крест зверху намальований. Вони по ньому стріляти будуть в першу чергу. І він шурує, да, ну для того, щоб меточку зробити, і він шурує кудись. Це абсолютно непримітні нічим і ніким вагони. Ніхто не знає, де, так, коли вони ходять, абсолютно, з яких станцій. Ні, цього нема, це абсолютно, це секретна інформація. Вона не для розголосу і для всього. Тому, да, нема там ніяких прям таких сталих режимів, все змінюється, ну тому що... Головне, щоб яка там мразь, не, все, да, ви розумієте, не побачила, бо все одно ж момент, коли заносять людину, ну, власне, особливо важку. Це ж... Власне, такі речі стаються з прильотами, коли хтось, да, коли хтось здає. Ми це такі... ж таке... Тварь, ми такі, на жаль, випадки знаємо з залізничними составами, тому, тому дуже кожен раз переймаємося. Коли знаєш, що кудись десь прилетіло, просто відразу думки такі. Да, ну слухайте, ми ж самі розуміємо, що якась певна кількість людей, якщо їх можна назвати людьми. Ну, чисто з точки зору біології, да. Біології, да, виду, ну, вони працюють на ворога. Кожен день ми ж бачимо якісь укриття когось, і потім, я сьогодні там подивилася, господі, якась теж жінка, яку викрили в СБУ, да, там теж зливала всю інформацію. Все засекретити неможливо. Всі пересування військових, ну це ж неможливо. Ну, да. Ти ж не гіперлупом будеш десь пересувати під землею, де вони все рівно їздять десь, де ти хтось, де і побачить якесь око. Да? Ну, на жаль, тому ну, да, не знаю, от я просто щойно приїхав з фронту, то, звісно, в темний, скажімо так, рух на дорогах починається тільки в темний час доби, це очевидно, і без фар. Так. І оце найстрімніше, звісно, тому що реально ти ніколи не знаєш, що на тебе вилетить з посадки в наступну абсолютно секунду. Так. І воно велике, а ти – ні. І потім, ладно, то таке. І воно завжди буде праве, тому що воно військове. І потім ти просиш, а можна хоч фонарь включити? Ну, типа, так, чисто, я розумію, ну, просто фонарь, нічого ж не треба більше. Ладно, менше з тим. Ну, тут тоді є що, я думаю, про цей проєкт, ви, думаю, краще ще й на прес-конференції розкажете, тут що питати. Боже, бо питань-то много, але питати не можна, тому що це вже допоможе зрозуміти, де що, де, коли, куди і так далі. От, придумав, що ще можна сказати. Як вам здається, наскільки це підвищило ефективність, скажімо так, боротьби за здоров'я і життя наших поранених? Ну, це не мені здається, це, в принципі, командування медичних сил видає підрахунки там так, і якби... О, а можна якісь циферки красиві, якщо можна? Ні, от циферок теж ні. Навіть в відсотках не буду, ну, це не моя, якби, да. Парафія. Абсолютно, я не маю права це робити. Сильно ефективно? Сильно, да, сильно. І, ну, тому що фахівці НАТО, ви питали, чи є взагалі вагони, так, вони є, вони, в принципі, були рудиментним таким, ну, тому що завжди це авіація. Ну, це авіація, це гелікоптери, це все повітрям, так? Ну, коли у тебе закрите небо, коли в небі купа ракет, то ти шукаєш спосіб, в якому тобі пересуватися по землі. Тому вони, до речі, вони приїжджали, дуже багато фахівців приїжджали, дивилися, вони були на евакуаціях, дивилися і казали, що, ну, слухайте, це дійсно дуже круто, що придумали, власне, так. У них трохи інша система, у них як у лікарів без кордонів. Це от поїзд, ну, відкритий і, потяг, там, да, санітарний. І в ньому зрозуміло, що це санітарний потяг. Я кажу, ну, слухайте, не в наших реаліях це робити, тому що ви самі бачите. А стандарти НАТО змінюються. Ну, коли ми кажемо, що ми діємо по стандартам НАТО, ця війна змінила стандарти НАТО в самому НАТО. НАТО не воювало так. Я просто наголошую про це, що в таку війну НАТО не воювало ніколи. НАТО було, в принципі, сформовано для того, щоб не було такої війни. 100%. Ну, а от щоб зрозуміти, як вести себе при такій війні, вони дивляться на наш досвід. Тому ми можемо, звісно, говорити
знову-таки про золотий стандарт, про золоту годину. Угу. Це, ну, з нашою інтенсивністю війни, коли ти, в принципі, не можеш послати туди за пораненими санітарний транспорт, так, щоб його не розбомбили точно так же, як і всіх інших. Цілеспрямовано. Цілеспрямовано, обов'язково. Там, де є хрести, на чому завгодно, на медичному транспорті, це ж абсолютно... Перша ціль. Да. Це ціль, тому що ну, ти якби знищиш більше ворога, тому що ну, з точки зору військових, на жаль. Ой, це сумна тема, і, але і такі реальності, такі реалії наші. І вони тому цікавістю дуже відносяться і дуже просять наш досвід, дуже просять робити, в принципі. Ну і це є такі висновки, і на закритих зустрічах командування медичних сил є спеціальний офіцер, з яким ми якраз сумісно все це робили. І я дуже вдячна йому, що ця людина, в принципі, самого першого дня, коли ми познайомилися, він відразу включився і ніколи не було у нас, в принципі, з ним суперечок. Тому розуміли, що ми робимо. Це була така сумісна робота і абсолютно з розумінням тому, для чого ми це робимо. Коли я там запропонувала, коли ми зробили два реанімаційних вагони, і вони працювали, я запропонувала оці вагони по 10, ну тому що там знову-таки знайшли ліжко, яке, в принципі, можна було, на якому можна розміститися. Ну, ми ж теж беремо середній так зрост, ми на надвисоких хлопців, і ми іноді не дуже зручно, ми їм вже там подушечку підмощуємо, ну, вже просто як потерпіти, да, потерпіти. Але ти лежиш, у тебе є там крапельниця, тобі чай привезуть. Статична, нормальний, підлога абсолютно, статична. Абсолютно, тобі, да, тобі підкладуть подушку зручну, там, якщо у тебе АЗФ, там все, що, господі, хлопці самі ж пишуть, що, ну, просто здивовані відношенням до евакуації поранених і що ніхто не очікував. А коли забирали взагалі там прямо з, ну, з польових шпиталів і прямо, то якщо навіть помити руки, да, там, і у нас душик є, і якщо там неважке поранення, і в принципі можна там АЗФ прикрити, то можна навіть в туалеті так, ну, трошки обмитися. І це для них була, ну, самі розумієте, місяць, коли ти не мився, да, ну, там, конечно, то, конечно. В принципі, коли тобі просто тепла водичка, це вже плюс. Ти беруш в уші, закрив очі і поспав спокійно, і вони іноді кажуть, що, Боже, це просто рай. Чи можу я спитати, чи бувало у вас, що от прям навіть, я не знаю, там, з... Не те, що з польових шпиталів, ну там не знаю, от прям з поля бою привезли, там наклали жути зразу там туди, куди треба, в потяг. Таке буває? Ні, ну, ні, все-таки достатньо вистачає стаб-пунктів і обов'язково потрапляють спочатку на стабік. А потім вже обов'язково на стабік, да. Тут я зразу скажу, що стабіків вистачає такого, щоб там з гуртом возили до потяга, такого ніколи не було, тому що в потяг завжди треба брати. Інша справа, що і в потягах у нас є теж турнікети на всякий випадок. Ну, тому що якби люди, да, люди, ну, та все, що хочеш. Людина з АЗФ може кровануть в будь-який час. Ви поясніть, будь ласка, людям, що таке АЗФ, а то вже 4 рази сказав термін. Люди можуть не знати такого. Да, я просто не думаю, що хтось вже є в ви країні. Ви медик, ви і так абревіатурами говорите, ну ви все-таки поясніть, будь ласка. Ну, ці штирі, якщо ви бачите, завжди оці штирі, які стирчать із рук, із кінцівок поранених, які фіксують, в принципі, рано до того, коли вже роблять операцію. І коли ставлять постійні штифти, коли складають кістки, коли роблять все ці Єлизарова накладають, то апарат зовнішньої фіксації. О. Оце, да, і тому от, поки вони їдуть якраз цими АЗФами для того, щоб там не зміщувати більше кістки до своїх травматологів, куди їх там везуть, да, до лікарень, то, в принципі, дуже зручно там з тим же адаптивним одягом знову таки. Знаєте, це якби оцей вид евакуації, він породжує багато чого. Наприклад, почали шити спеціальні подушки, косточки. Вони там, ми їх так називаємо косточки, бо вони так виглядають схожими на косточки. І передають пораненими в шпиталі, і вони йдуть на евакуацію з собою, там, значить, з цими подушками. І у нас вони обов'язково є. Дуже класно придумали наші дівчата, анестезіологіні і медичні сестри. Вони придумали оці подушки великі для вагітних. Знаєте, така довга-довга подушка. Вони от
придумали, що якщо, в принципі, ну, буває так, що апарати зовнішньої фіксації з двох боків, і треба вже просто зафіксувати, щоб взагалі там навіть, ну, щоб людина не рухалась, людина не рухалась, бо це йому зайвий клопот. Вони все це зразу умощують, як зручно, так, і потім вони їдуть. Ну, тобто, бачите, як адаптивність нас рятує, і, в принципі, дійсно, всі іноземці, всі військові кажуть, що, ну, от, ви показуєте, я маю на увазі, ви це українці, да? Показуєте взагалі дива адаптивності до використання всього, що вам потрапляє до рук. Потрапляє до рук. Ви його якось так приміняєте, що ми би ніколи не додумалися, а ви це робите, і це круто. Ну, не від хорошого життя, звісно. Ну, так, да. Адаптуйся або помри. До речі, там розумію, що це таке обережне питання, ну, тобто від будь-яких змін там командування медичних сил це ніяк на вас не впливає, сприяння є, ніяких там питань, тобто ваш проєкт, він буде працювати, все буде добре. Абсолютно. Ну, дивіться, ми що з Остащенка, по моєму проєкту, з Остащенком у мене не було ніяких питань. Це саме, власне, з Казмірчуком, тому що коли Казмірчук очолював військовий шпиталь, він точно так же допомагав з проектами, він якби знав про це, і він все це, якби людина не нова в цьому проєкті, все сприяння, ну, в мене нема питань взагалі ніяких. Тобто. По фінансуванню можна спитати чи ні? Ну, це складна тема, тому що це командування медичних сил, Укрзалізниця і благодійний фонд Коло, ми от якби з таких... А відсотковим значенням? Дуже варюється, дуже сильно, тому що, ну, якщо перші вагони, наприклад, ну, це була така ідея, яку Укрзалізниця реалізувала фізично за 4 доби. 4 доби? Вони зробили перший вагон. Круто. За 4 доби. Круто. Взагалі, з мого, в принципі, з того часу, коли я почала шукати контакти керівників Укрзалізниці, це було 11 травня, до першої зустрічі 17 травня, де вже фізично ми знайшли вагон, укрзалізничники сказали, ну там завтра буде вагон, значить. Вони його подали, ми приїхали з каталкою, все це переміряли, значить, подивилися. Приблизно сказали, що от якщо тут каталка, це, значить, потрібна така кількість розеток, буде така кількість обладнання, яке ми теж придумували, як в реанімації, ну, для того у нас якраз і Олександрович Бугай, він знає чудово, як оснастити реанімаційне місце. Тому він казав, що тут треба така кількість розеток, тут треба такі полочки, тут треба так зафіксувати. Доступ має бути з усіх боків, тому що якщо ситуація погіршення стану пацієнта, то треба доступ абсолютно з усіх боків. Ну, отак от 4 доби пройшло. І командування медичних сил на тоді надало все медичне обладнання, а ми закупали, починаючи від генераторів, ну, каталог ті же, там, шафи медичні. Ну, в общем, обладнання. Да, да. А зараз це все варіюється. От зараз, наприклад, у нас є великий донор, який, в принципі, анонімний, він не хоче ніякої публічності, але людина була закордонний. Він сам був присутній на евакуації. Він якби все це побачив особисто і дуже захотів. І він закупив медичне обладнання фактично на вагони. Ми порахували, скільки нам потрібно. Тому якби воно все є, воно вже спеціально закуплено для цих вагонів, воно все стоїть на балансі. Ми зразу це заставимо на баланс військової частини, яка обслуговує все це. Тому воно все працює отак. Якщо ми можемо щось з свого боку, ми завжди пропонуємо. Це має бути співпраця, а не... І у нас воно так і є. Тобто ми знаємо логістично, коли у нас що там здається, ми це намагаємося дізнатися, що треба. Тому отак я ж кажу. Напишіть якусь... От можна я з вас одне слово візьму, пані Ірина? Напишіть про це якусь дуже класну книжку, тільки це має бути, знаєте, як багато-багато невеликих таких новел, історії про те, як це працювало. Бо просто я думаю, все одно людям зараз не ви просто, друзі, при всій повазі не до кінця розумієте, про що ми напевно говоримо зараз. От скажу чесно, а от історії тих бійців, як це працює? Ну, тобто, ну, що це мені здається дуже важливо, щоб такі речі були. А ви знаєте, що я вже своїх друзів зустріла десяток, і двох я зустрічала в реанімаційному вагоні. Одного зняли з ШВЛ, поки його везли. Його везли в надважкому стані. Потім він покращився, його зняли з ШВЛ. І я його зустрічаю. У мене якраз в телефоні є відео з ним, бо його брату, теж військовому, я записувала з ним відео, і він прийшов до тями, і, ну, це було дуже-дуже. Обіцяєте, що ви про це напишете? Найміть тобі якогось літературного, там, не знаю, редактора, якщо вам самі впадло, ну, зробіть це.
Знаєте, ні, ну насправді, чесно скажу, що ну так сталося, що просто ну доля так привела до цього проєкту. Це... Напишіть. Обіцяєте, пані Ірині? Добре. Все, ви всі чули? Потім нагадаємо. А потім хлопчика зустрічала, який саме з Донецьку, і він пішов, і 2 роки не бачив дружину, я її привезла на евакуацію, у нього дуже сильно обгоріло обличчя. Він один вижив, його 4 друзів були, їх засипало в бліндажі, і його відкапували. Після цього він дуже-дуже сильно, була фобія закривати очі, взагалі спати. Ну, я тобто, думаю. Все, що було з темнотою, для нього було стресом. Зараз лікується. І щоб закінчити тему оцих мобільних вагонів для евакуації, ну, я не знаю, напевно, вагонів, правильно сказати, так, для евакуації наших поранених. Ще одна, от чому я прошу пані Ірину написати про це книжку, бо от вам от одна з тих історій, яка в цій книжці 100% має бути, про, так би мовити, імені вагони, прошу. Ну, це було перше, це було літо 22-го року, ми тоді абсолютно анонімно збирали, і тільки репутація, да, власна, моя і не Чепорока, вона дозволяла, якби, просто пояснюючи людям, якщо вони давали великі кошти, пояснювати, на що показувати, тільки на своїх телефонах. І коли ми збір, значить, об'явили, ми якраз на генератор збирали, мені подзвонив Нечепорук і сказав, Світа Поваляєва перерахувала кошти. Світа Поваляєва – це мама Роми Ратушного. Так. Рому тільки поховали тоді. І, в принципі, ми якраз робили вагон, реанімацію. Я попросила залізничників, сама особисто попросила, тому що у нас в кожному вагоні є від залізничників побажання якісь там. Захисникам, да, там. І я попросила, кажу, а можна цей вагон зробити Роми Ратушного? Тому у нас от є реанімація імені Роми Ратушного. Світа влітку приїжджала туди і кажу, ну, дивись, Ромка рятує і після смерті. Тому така історія у нас. Ну, ви розумієте, що це має бути в книжці, пані Ірино, от такі речі? Ну, от це важливо, я не просто до вас пристаю, а тому що такі речі треба фіксувати. Це теж частина війни, про яку, ну, комусь може не цікаво знати, але той, хто хоче розуміти війну, то це не можна обійти стороною, ви ж розумієте. Так, це така частина історії, яка залишиться. І просто, да, хлопці, які там навіть були, вони самі питали, якщо хтось не знав Ромку, ну, тому що не всі кияни. Мало ли. Да, там такі от історії. Добре, ну, тоді, що ж, цікаво, подивимось, що ви може на прес-конференції більше можна буде сказати. Я щось. Я думаю, менше. Ну, окей. Добре, давайте тоді ще просто, ну, тепер цікаво ваша точка зору. Ви як людина, яка, ну, дуже багато знаєте про все, що відбувається в армії, тому що, повторюсь, пані Ірина фактично одна з очільників Київського госпіталю. Ні, я вас умоляю. Ну, не очільників, ну, окей. Як це правильно назвати? Окей, назвіть правильно вашу статус офіційний. Ні, дивіться, я зараз просто допомагаю і волонтерів. 10 років вже ви так просто допомагаєте. Волонтерів в госпіталі дуже багато, я дуже ціную їх всіх. Але я просто зараз для себе власне вирішила, що ми будемо закривати якісь такі проекти, які рятують дуже багатьох людей і відразу. Ну, тобто, як проект штучної нирки, так? Коли ми дізналися, що взагалі, ну, така проблема виникла через довгий етап евакуації, через постурнікетний синдром, ниркова недостатність. Так. І після цього, якби, ну, от так він і називається, постурнікетний синдром, людина потребувала гемодіалізу. Так. І у нас не вистачало на той час апаратів штучної нирки. Ми, в принципі, через наш благодійний фонд робили збір. І я можу сказати, що коли робили збір, написало дуже багато людей. Багато людей допомагали, хтось великими внесками, хтось своїми внесками. Я чудово розумію, що коли людина перераховує 20, 50, там, 70 гривень, це не зайві її кошти цій людині. Так? Я просто ціную завжди кожен внесок і завжди вдячна. Тому що без цього внеска не було б закритого цього збору. Цього. Я їх, ну, чудово це розумію. І якраз коли ми це все робили, прийшли люди, які дали цінні поради, насправді, які сказали, що, в принципі, куди можна звернутися, до Бі Брауна. І можу сказати, що у нас була мета 4 апарати штучної нирки і 2 апарати очистки води, тому що ці апарати гемодіалізу не працюють окремо, їм там потрібна дуже чиста вода. Дуже-дуже. Там, да. І тому 2 апарати ми купили.
А два апарати Бібраун нам подарував просто як благодійну допомогу. І хочу сказати, що на сьогодні в госпіталі в кожному відділенні реанімації є свої апарати гемодіалізу, очистки води. І це дуже допомагає, не травмуючи додатково, не переміщуючи поранених, тому що госпіталь же величезний, він по території дуже великий, і ну, поки ти перевезеш пораненого, ти погіршиш його стан. Да і потім він все рівно має лежати не тільки на гемодіалізі, а ще там часто буває, що на ШВЛ. Наші лікарі роблять дива, я просто хочу сказати, про це дуже мало пишуть, ну, так не можна про це писати, тому і у них часу нема про це говорити, писати. Наприклад, раніше було протипоказання пряме наявність реанімаційного стану, тобто якщо поранений, травмований, хворий був на ШВЛ, був на препаратах в реанімації, йому не можна було проводити гемодіаліз. Наші це змінили. Зараз гемодіаліз – це абсолютно один із етапів лікування, і вони в цей час, коли якби і просто лікують, проводять очистку, і, господі, вони одужують, одужують. Це найголовніше. Так, а тепер, пані Ірино, я хотів би, просто цікаві ваші, там, скажімо, загальні оцінки, бо це ми так з вами про вашу суперпрофільну тему, а тепер давайте трошки піднімемось на рівень всієї, скажімо, медичної системи в плані армії. Ну, по-перше, найголовніше питання, з вашої точки зору, де в нас найголовніші проблеми з точки зору нашої медицини в Збройних силах, в силах оборони? Де у нас найслабше місце? В чому воно полягає? Тому що у нас не такі... Ну, понятно, що ворог обстрілює, евакуація, там, ви кажете, золота година, ну, на це об'єктивні речі, ми це не змінимо ніяк. Хіба що у нас там окремі там супертанки для поранених, бо цього не буде. Ні, по ним теж буде прилітати. Звісно. Ну, тоді от давайте от саме з точки зору системи. Де у нас проблема найбільша? Де, що, бо я, наприклад, згадую там кілька моїх людей, можу виправити мене, якщо я не правий. Наша проблема в тому, що у нас продовжує бути дика нехватка місць, і що є купа лікарень, не ваш госпіталь, коли і не Дніпро, там Дніпро це просто, я не знаю, це напевно унікальне місце, ну що казати, але от коли поранені можуть потрапляти в деякі інші лікарні, я не буду там міста називати, хоча всі і так все знають, ну жах, просто, тобто ставлення, якість персоналу, що з людьми відбувається. Ой, мені є про що взагалі про медицину, прошу, якби говорити, да, тому що, ну, знаєте, ну, ми зараз про силу оборони, давайте поки, знаєте, так, а зараз, ну, я просто пояснюю, чому взагалі про медицину. Взагалі в Україні з 22-го року існує загальна відкрита медична система для військових. Вона не існує окремо військової медицини і цивільної медицини. Це відкрита система, яка має працювати вся, ну, бо військова медицина сама би ніколи в житті не впоралась. Я, в принципі, скажу, що, ну, дивлячись, ми ж відправляємо поранених за кордон, там, да, і я бачу, як вони лікуються, і я просто чудово розумію, що будь-яка європейська система вже б сканала в муках, в принципі, ведучи таку кількість поранених і таку кількість травмованих від цієї війни. Це мається на увазі взагалі все. І хірургічний, і травматологічний профіль, та будь-який, який би ми не взяли. Проблем у нас вистачає, ну, тому що у нас якби і медицина сама по собі там, да, не хватало зірок з неба в тому сенсі, що це завжди було в уявленні багатьох, це завжди було такою сферою послуг. Ну, це не так, люди, зрозумійте. Ваше здоров'я для вас – це саме дорогоцінне, що має бути в житті. А медик – це та людина, яка все життя вчиться. Не лише це нормальний медик, так? Він все життя вчиться. І тому я завжди хотіла, щоб ті реформи, які у нас починалися, щоб вони, в принципі, кудись довели. І щоб вони довели до того, щоб у нас вчилися там, не за якісь регалії папи, мами, і ще щось там, да, не будемо там говорити, а за те, щоб краще виходили з медиків, краще. Але для цього ми маємо взагалі зробити так, щоб медик був не людиною, яка впахуючи отримує копійки і від цих ще плівки, да, там, ну, це збалансувати треба. Ви ж знаєте, що в світі медик – це поважна людина. Дуже. В нашій країні медик – це не поважна людина, це треба змінювати. Тому що, бачачи завжди в медичній сфері проблеми, я бачу і відношення нас всіх до медицини. Тобто, ну, треба щось змінити. Я, наприклад,
в своїй сім'ї, стикнувшись з величезною проблемою, в тому сенсі, що якби старша донька у мене хворіла, у неї була велика клітинна лімфома, і я в НІР гематології. Коли ми туди прийшли, ми побачили стан палат, там дах трошки протікав. Ми побачили стан, дах замінили, але грошей на ремонт уже не було. І ми на той час, ну просто якби, я там робила ремонт своїми силами, плюс волонтери ще, які приходили. Там були настільки мізерні суми, за які можна було змінити повністю ці палати і показати взагалі, як це можна зробити. Тому я завжди пропоную, якщо ти щось десь вимагаєш, і я знаю, як лікарі, які там працювали, як вони до цього ставилися, як це було важливо, тому що там була молода абсолютно команда, але вони працювали ну, в такому хліві, так, що це тобі треба змусити собі ще кожен день ходити на роботу і бачити цю задрипану палату, там лінолеум, від этот, грибок цей, і цьому працювати. Тому... Бачачи проблеми точково, я розумію чудово, якщо є десь персонал, його ж треба десь замінити. Лікаря не так просто десь взяти, його треба виховати, його речі, треба пані, вивчити. От з приводу лікаря, хотів вас питати. Я прекрасно пам'ятаю, що був величезний в 22-му році об'єктивний відтік людей, тобто дуже багато, ну не дуже багато, але певна кількість медиків поїхала. Угу. Наскільки, до речі, просто цікаво, і в цивільному сенсі вони повернулися. І головне, чи, наскільки великий чи оккомплект в силах оборони в плані медичних працівників всіх рівнів? Від там, не знаю, евакуації медика в роті, і закінчуючи там, не знаю, анестезіологом чи хірургом. От ви мене знову секретну інформацію да, питаєте. Ну, укомплектування, укомплектування бригади, ви би ще ну, запитали. Я скажу вас конкретно бригади. Я просто маю на увазі так, ну загальна. Не кажіть конкретно бригади, не кажіть Ні, цей. Я просто скажу, що загально, в принципі, ну, є окремі професії, є окремі спеціальності медичні, анестезіологи, в них є велика потреба. От анестезісти, медсестри, вони потрібні, тому що, якби, супроводжувати поранених, операційні, ну, у них велика напруга, операційні медсестри і самі хірурги, так, травматологи. Тобто те, що зараз принесла війна, да, з собою, вони потрібні. Угу. Укомплектовано, ну, іноді в деякі бригади навіть черга стоїть, щоб потрапити. Ну, тобто це така, і я знаю, у мене велика кількість моїх знайомих медиків, які там просили, а вам там не треба, ну, когось десь там, значить, дуже хоче піти, але щоб розуміти за фахом. Тому що, знаєте, була проблема на 22-му році, коли медики йшли, наприклад, самі добровільно, а їх могли поставити Бог знає куди. І хірург міг працювати на стабіку, значить, просто, ну це дійсно як забивати там якимось високоточним прибором, забивати гвоздя. Зараз уже це, ну, війна вже в війшла в таку стадію, яка якби зрозуміла, що це історія довга, що це історія прогностична має бути, що це історія треба з резервами розумно обходитися. І тому медиків зараз, цих от таких медиків, які потрапляли, фахівців, їх забирають і вже ставлять там, де вони потрібні. Ну, тобто там, де вони принесуть більше користі. А от задам дуже, ну, не те, щоб неприємне питання, тому що ви тут до чого? Ви 10 років свого життя вже віддали всі ці двіжусі. Але чи є проблема з тим, що, наприклад, умовні цивільні медики не хочуть залучення в сили оборони? Є, як... Є і серед медиків такі, слухайте, а у нас якби не стоять зараз черги в військкоматах, правда? Ну от я ще питаю, цілком, ну, я саме про медицину зараз питаю. Так, є медики, які, а є ще люди, які хотіли би піти в госпіталь, але, ну от, наприклад, вони хотіли би піти в госпіталь, але не піти і не стати військовим. А під час війни госпіталь – це військова частина, ти не можеш прийти в госпіталь і працювати як цивільна. Ну, бо на час, наприклад, АТО, ООС, у нас було багато цивільних посад в госпіталі. Так. І 24-го все поставило на свої місця, тому що 24 лютого певна кількість людей просто не з'явилися. А, от так от навіть? Ну, вони були цивільні, ну... Мали право, по типу право. Знаєте, я вам скажу, що зате інші медичні, там, сестри, лікарки, вони були в госпіталі, а їх діти були в окупації. Ну, тому що вони в перший ж день... Лишилися, діти були там на лівому березі Дніпра, і там уже, в принципі, ну,
У нас була така медсестра, у якої діти були 2 тижні. Вони були під окупацією з сусідами. Там спочатку в своєму підвалі сиділи, потім вона дозвонила до сусідки. Вона їх забрала до себе, і вони з чужими людьми прямо фактично на лінії вогню. І вони вже нікуди дітися не могли. Таке. Тому так, ну просто, ну це ж теж, знаєте, для себе треба прийняти, ну от, от таку річ. Ще одне питання, яке давно теж хотів спитати фахову людину, ну куди ж фаховіше за вас, то в цьому питанні. Ну ви ж пам'ятаєте прекрасно ці скандали, ну це ще з попереднім керівництвом наших медичних сил, з приводу там турнікети, китайські, бла-бла-бла. Я навіть не тільки про них, я в цілому про, скажімо так, якість порядкування аптечок, всього і решта. Що можна про це говорити? От саме і бійців, і госпіталів. В цілому, всі ну, зараз же проходить такий великий аудит, там, де просто дійсно дивляться, що є на складах, що треба віддати, що треба лишити. Тому що я просто хочу якби всіх, ну, я дуже не люблю всяких таких скандалів чи гарячих фактів, тому ну, що на складах має бути все рівно певна кількість чогось в запасі, тому що формується новий, ну це має бути, якби а нам не подобалося. Скандал? Ні, я маю, ну, а коли дізналися про те, що там десь на складах були, значить, комплекти, люди іноді дивуються. Люди іноді дивуються таким речам, які якби логістично вони продумані, да, але їх можна ж, знаєте, з різного боку на них подивитися. Зараз іде аудит. Зараз визначаються взагалі, в принципі, що треба в аптечки, які існують, додати, ну, тому що, в принципі, в них цього не було. А що потрібно розробити загальні вимоги. Тобто, щоб не кожен, хто там придумував, да, що має бути в аптечці, щоб був перелік. То, що має бути. Тоді воно буде уніфіковано, тоді воно буде з розумінням, які турнікети мають бути? Тобто 4-5 буде там виробників, да? Але от той перелік є, один, значить, з цих турнікетів має бути. Да? Там. Трубка така-то має бути? Має бути. Ножиці такого типу мають бути? Це все, насправді, здається, що це все одне і те ж, але навіть елементарні ножиці, які не зрізають одяг, да, в потрібний час, це теж велика проблема. Ну, тому... Да, трошки запізно, звісно, але ну ви самі пам'ятаєте, зараз вимоги можна висувати, але в перші місяці війни ми які? Ми що відправляли взагалі? Ми навіть аптечки ці, господі Боже, автомобільні збирали з них, да, там щось відбирали, щось докладали, щось передавали. Ну тому зараз робиться аудит, і я вже маю надію, що буде уніфікована, звісно. У мене ще питання величезне. Аптечку треба бійця навчити до автоматизму, довести до автоматизму вміння накладати турнікет на будь-яку кінцівку. Ой. До автоматизму. Це, розумієте, можна скільки завгодно мати турнікетів, якщо ти не зможеш його накласти. Звичайно. Ну, таких проблем дуже багато. Ну, добре, тоді раз ми вже про це згадали, то я і про це вас питаю, пані Ірина. Тоді, як ви от оцінюєте якість тактмеду в силах оборони? Чи це дуже, ви зараз скажете, це дуже індивідуально, залежить від кінця і кожної бригади? От ми, так. Так воно і є. Ну, так воно і є. Ви ж самі знаєте, але що у нас... Але система ж має бути певна тактмед. Правильно. От ми опять знову доходимо до того, що мають бути не 100 курсів, які кожен своє щось розповідає, да? І ви ж самі знаєте, що у українців це загальна національна якість щось своє привнести. А має бути жорсткий абсолютно. Ну от є перелік того, що треба зробити, ти маєш навчити бійця цьому. Тому, да, на жаль, на сьогодні від кожної бригади, якщо командири розуміють, що це рятує життя, вони будуть мучити цим своїх військових. Але це потім буде в нагоді, станеться обов'язково. Дасть людині вижити шанс, так, врятувати своїх побратимів когось. Тому на сьогодні це все дуже індивідуально. Є бригади, в яких все дуже класно, і всі намуштровані, яко чи наш, вони там тобі накладуть. А є бригади, де ще будуть дивитися. А що в навчальних центрах? А чому і як? Питання.
А навчальний центр у них дуже все сумно на сьогодні. От так, оце ж найбільша проблема. А у нас дуже все сумно, тому що, дивіться, але у мене, от, наприклад, я ж теж не можу сказати, де, але мій зять, він проходив, як всі, коли він мобілізувався, він проходив, як всі, навчання. Тому він, в принципі, вчився в Україні, вчився в Англії, і їх же відібрали відразу, і у них там велика... в великій кількості вони виїхали в Англію, і він дивився. Він, до речі, сказав, що, в принципі, вчили у нас, нічим не відрізнялося. В їх навчальному центрі все було добре. Де, не можу сказати, є навчальні центри, де катастрофа, і там тільки для галочки все пишуть. Знову-таки, ми знову впираємося в людський фактор, так? Певно, що. Як і в усьому. Ну, не роботи ж все це роблять, а люди. Тому, знаєте, дуже хочеться, щоб десь от були на всіх цих точкових, важливих посадах люди, яким не треба здати статистику там, і журнали журналів звітності. Треба, так, що у нас все хорошо, у нас підпис і все. А там, щоб дали дійсно навчання, розуміння. Нехай там вони в навчальних центрах, зять якраз він поки був в навчальних центрах, він схуднув на 15 кілограмів. Я просто жартувала, коли фото було якраз з Англії, було фото заблюрене обличчя, і стоять, значить, такі. Я кажу, Маш, це ж там вираження, здогадаєшся, а вона галочку ставить, ось він. Я говорю, а як? Вона говорить, просто його форма, вона на ньому, значить, два обхвати. І ще одне питання, давно хотів спитати, знаю, що ви все одно, звісно, ніяких цифр не скажете, хоча ви їх знаєте, ці цифри, але ви прекрасно пам'ятаєте, коли президент заявив кількість втрат, цю цифру, вона, як би це так, викликала бурхливі дискусії, скажімо так, да? Яке співвідношення, давайте так, без будь-яких цифр, втрат у нас, тобто, грубо кажучи, один загиблий, скільки поранених, наскільки ми ефективні, там, все, що можна про це сказати, із того, що ви можете сказати публічно? Із того, що я можу сказати публічно, дуже велика проблема у нас – це проблема недовіри до того, що влада озвучує, а ми в це не віримо. Безповоротних втрат, так, я розумію, я просто констатую факт. Безповоротних втрат підтверджених, так. В принципі, це реальна цифра, яку сказав Володимир Зеленський? Так. Це по медичним верховним головам, да. Це, в принципі, по всім тим цифрам, які проходять, так. Кількість поранених, це для ворога не має бути інформація відкритою. Для того, щоб вороги не розуміли, наскільки вони нам завдають дошкульності. Так? Американські цифри близькі до істини? От по цьому, я так, без будь-яких цифр. Я читала декілька американських цифр. І не всі з них близькі. Вони, скажімо так, для мене, я вам скажу, що для мене було страшно іноді читати, коли люди писали, Що так мало, да? Да. Це жах просто, я теж оце... Для мене був такий ступор, просто зараз я працюю з жінками, у яких чоловік безвісно відсутній, чоловік загинув, два сина, один поранений дуже важко, один безвісно відсутній 2 місяці. Вона працює кожен день в шпиталі. Просто, щоб ви розуміли. І, знаєте, я хотіла би тоді, якщо можна, я на себе ініціативу. Прошу. Суспільство останні дні дуже сильно тригерить, як ми сприймемо на 10-му році війни, як же ми приймемо ветеранів, військових до своїх обійм. А мене дуже тригерить цей дискурс. Чому він взагалі у нас існує? Так. На 10-му році війни, на 3-му році великої війни, метою якої є знищення України, українців, і, в принципі, давайте так... Само імені України. Да, власне, існування, тому що, якби всі ці протипутінські російські сили, які кажуть про те, що українці – це, якісь неправильні росіяни, які... Вони хочуть нас знищити всіх, на рівні семантики. Як ми взагалі можемо зараз говорити про те, що як нам треба адаптувати військового для того, щоб їх повернути до мирного життя. По-перше, ті військові, які зараз військові, вони на 90% не були військовими. Вони не народилися з бажанням захищати. Вони просто
взяли руки зброю, коли їх мобілізували, чи вони пішли самі добровільно. Ну, слухайте, ну це ж треба теж розуміти. По-друге, мільйон військових в країні. Мільйон – це величезна цифра, яка тобі покаже повний зріз суспільства. Тобто там є абсолютно різні люди. Так як в мирному житті, точно так же і в війську є. Чому треба акцентувати якісь проблеми, які виникають, акцентувати, власне, на тому, що це був військовий, наприклад, так? І тоді у всіх, там, хто якось ще не пов'язаний з військом, чомусь на 10-му році війни, для мене це теж загадка, чому в Україні є сім'ї, в яких сонечки не народжені для війни. А їх багато, як вам здається? Я не знаю. Я у мене ж думала, своя як така... Як це може бути? Ну, понятно, що там є люди, людини там, це таке. Просто масштаб то все одно такий, що все одно, мені здається, у кожної людини в нашій країні там брат, кум, знайомий, друг. Якийсь це... родич, друзі. Ну, звісно, ну це вже особливо, коли почалася повномасштабна. Ну, звісно. Ну, тому нам треба якби зрозуміти, як ми будемо дивитися взагалі на якісь речі, щось не помічати. Знаєте, я коли в приймальному відділенні провела дуже багато часу, для того, щоб почути взагалі все. Як військові між собою сваряться, значить, як на наших дівчат визвіряються ті, хто там прийшов і там їм розповідають. І навіть мені приходилося відводити тихо в сторону і казати, слухайте, зараз на неї не кричав, а у неї чоловік загинув, і вона от через три дні після поховання, вона вже на роботі. Будь ласка, думай, що ти робиш. Ну, тому що люди з тобою в одному човні, да? І ти зараз свої емоції виплеснув на неї. І не акцентуватися на тому, що є Хамас? Да, є. Що через цивільних немає фані? Ну, навіщо оце робити, оцей поділ, причому такий жахливий. Ми можемо там, грубо кажучи, робити все, що завгодно, навіть срачити в інтернетах, тільки тому, що там хтось на фронті в цей час за це платить своїм життям і здоров'ям. Ну, так от просто. Мені сьогодні написав військовий, він просто написав, я би дуже хотів, щоб суспільство тригорило історія з ухилянтами, як і тригорить історія з військовими. Щоб вони взагалі отак от відносились до ухилянтів, і всі кожну історію ухилянства роздивлялися як суспільний позор. Ну, я можу тільки підписатися під цими словами, що я можу до цього додати. Дякую вам дуже за розмову. Це була пані Ірина Солошенко, одна з очільниць благодійного фонду «Коло», одна з головних мотор Київського госпіталя, ще один мотор тепер же проєкту мобільної евакуації поранених потягами. Дякую вам дуже за те, що ви робите. Сили наснаги, тому що я не знаю, як ви 10 років цим займаєтесь, скажу відверто. Дякую вам дуже за ваш чин. До зустрічі.